Свою позицію озвучити ніколи не пізно, вирішили депутати обласної ради. І спеціально зібралися на позачергову сесію, аби забракувати уже й так відтерміноване рішення НКРЄ про введення абонплати на газ. Її в Україні хотіли запровадити вже з 1 квітня. Споживачі мали б вже в цьому місяці отримати дві платіжки. Одну за обсяги використаного газу, іншу із платою за потужність. Орієнтовно для Хмельницької області це в районі десь 49-50 гривень. При цьому діючий тариф на газ мав би зменшитися, бо саме у ньому зараз закладена ця плата за потужність. Але проблема у тому, що субсидія на абонплату не поширюється, а це вдарить по кишенях незабезпечених українців, вважають обранці. І називають рішення про введення абонплати драконівським, незаконним і навіть спеціально зрежисованим концертом. Депутат Іван Гладуняк каже, НКРЄ добивалися саме обурення у суспільстві і, відповідно, щоб це рішення відклали на потім. Головною метою НКРЄ було. Якраз це питання, щоб так відбулося. Щоб це... А для чого? А для того, щоб залишити все по-старому. Для того, щоб олігархи далі контролювали газовий ринок, для того, щоб не було зміни, для того, щоб саму дискредитувати ідею, для того, щоб не можна було розібратися в ціні на газ, для того, щоб ціна залишалася високою. І тому це було так подано в такому виді, в такому, я би сказав, ганебному виді. В усьому світі споживачі платять окремо за газ і за його транспортування. В Україні теж діє закон про ринок газу, тому рішення НКРЄ ввести плату за потужність має право на життя, вважають депутати облради. І рано чи пізно вона таки буде запроваджена. Але, переконують, нинішнє рішення приймали дилетанти, воно не підготовлене і не зрозуміле споживачам. Ми, якщо йдемо в Європу, то ми йдемо в Європу. І абонплата повинна бути. Ми засуджуємо те, як НКРЄ неправильно піднесла це питання і цим створила певну напругу в суспільстві. Тобто потрібно обговорити питання публічно, тобто потрібні спікери, які подають, обговорюють, готують людей. І пояснення того, що в кінці кінців, якщо ви правильно, люди одержують знижку, але не всі. Депутат Юрій Смаль тим часом впевнений, абонплати зовсім не треба вводити. Мовляв, зараз за потужність споживачі і так платять щомісяця, хоча і не за окремою платіжкою. Ми вважаємо, що це недоцільно. Тобто воно було закладено в тариф, і воно так і йшло. І відповідно від того, як сформований тариф, наскільки він зараз непростий і непідйомний для громадян, можливо було для забезпечення експлуатації розподільчих мереж знайти гроші саме в тарифі, а не робити додаткові навантаження. Врешті депутати таки домовилися і ухвалили спільне звернення до керівників держави. У ньому назвали рішення про введення абонплати на газ необґрунтованим, бо воно прийняте без обговорення громадськості. Обранці хочуть, аби нинішнє керівництво НКРЄ звільнили, а нове, щоб докладно розповіло, як формуються тарифи і куди йдуть гроші. Звернення направили президенту, до парламенту та прем'єр-міністру. Але до обговорення цього питання депутати області обіцяють ще повернутися у травні на черговій сесії. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.